Що це тут? Слухай, я хочу розвісити сушитися білизну. Не міг би ти забрати свою? А, ти про це? Та я сам розвішую. Ти чого так раптово? Що трапилось? Що тут? Цей збоченець відкрив сітку для білизни з моїми речами та вийняв їх звідти! Та що з вами не так? Це ж просто білизна! Просто білизна? Будь ласка, вибачте, буду уважнішим. У покарання прибиратимеш у кафе самостійно. А? Заперечення? Ото вже.